Безоплатний освітній центр відкрили в Кропивницькому. Його обладнали коштом міжнародних партнерів на базі обласного дитячо-юнацького центру. Відвідувати простір зможуть не лише вихованці закладу, а й місцеві школярі та діти-переселенці. Центр оснащений 30 ноутбуками та навушниками. Звідси можна долучатись до шкільних онлайн-уроків або ж виконувати тут домашню роботу. На базі центру уже проводять гурток з програмування. Простір працюватиме з 8 до 18. Перший рівень – це початківці, діти від 8 років і до старшого, скажімо так, студентського віку. І ще один рівень – це група продвинутих. Там теж без будь-яких вікових обмежень, але ж туди проходять діти, підлітки, молодь, яка вже трішки підтягнута у програмуванні. Починаємо ми із скажімо так, таких базових основ, із вступу до програмування, навчаємо HTML, CSS, веб-дизайн, UI, UX-дизайн так званий. Потім переходимо плавно на JavaScript,